На третій день повномасштабного вторгнення, пригадує 26-річний Андрій Прокопчук, ще будучи курсантами Академії Нацгвардії, вони зайняли оборону на Сумському напрямку. Приїхав наш заступник начальника факультету вночі, в ніч 26 на 27, він попередив, що зараз буде велике скупчення противника. Хто не здатний стояти на обороні даного напрямку, ми можемо вас відвести в безпечне місце, в академію. Жоден із тих курсантів, які перебували на даному напрямку, вони не похитнулися, вони стояли до кінця. Лейтенантський погодник каже, чоловік йому вручили 5 березня 2022 року, вже під час оборони Харкова. Додає, на 4 місяці раніше запланованого випускного. Вчився на командно-штабному факультеті. Під час проходження навчання в військовому вищому навчальному закладі повномасштабна війна нас застала якраз на 4-му році навчання. Ми, всі курсанти академії, стали на захист міста Харкова. Там під час захисту ми достроково отримали свої чергові військові звання лейтенант. У тих бойових зіткненнях, говорить офіцер-нацгвардієць, вціліли усі його побратими, отримавши лише контузії. З 11 березня 2022 року, каже, ніс службу на охороні стратегічно важливих об'єктів у тилу. У травні 2024-го добровольцем попросився на фронт. І 15 травня 2024 року ми вже вирушили на Харківщину для подальшого виконання бойового завдання. У серпні зайняли оборону на Вовчанському напрямку, говорить офіцер. Були прильоти, була праця 120-ки. Позиція, яка знаходилась перед нами, приблизно 100 метрів від нас, не виходить на зв'язок. Відправив двох бійців у розвідку, говорить офіцер. За кілька хвилин почув перестрілку. В голові прокручував різні емоції, що вони, може, 200, вони 300. Але коли я побачив, що це мої побратими, я заспокоївся в першу чергу, що вони живі. І коли вони підбігли до нашого бліндажа, вони сказали, що це вже не наша позиція. Так, каже, один з його бійців отримав поранення. У нього було два поранення кульових в праву руку. Він замість того, щоб кричати, що мені боляче, зробіть зі мною щось, допоможіть мені, він просто сказав, хлопці, дайте цигарку. Противник намагався нас дістати за допомогою дронів, розповідає Андрій Прокопчук. Цілеспрямовано вбив одне дерево. Останній раз ми нарахували, що протягом 3 днів противник втратив, для того, щоб прорізати, що йому не вдалося, прорізати шлях до нашої позиції, щоб наша позиція була виявлена згори, він втратив приблизно від 30 до 40 дронів. За словами офіцера, кілька тижнів тому він з передової повернувся до своєї військової частини у Хмельницькому. Нині, каже Андрій Прокопчук, продовжує нести службу на посаді командира взводу. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.